Вітаю вас, друзі! Якщо ти росіянин, який воює проти України і який закликає до геноциду проти українців, то інколи у твою пусту голову приходять несподівані речі. Пуля застряла в мозку. Учора з'явилися прекрасні новини. Ось оце російський окупант Ігор Мангушев, і йому хтось прострелив голову. Неймовірно! Було покушення на вбивство і навіть казнь. Це відбулося у тимчасово окупованій Кадіївці. І у себе у телеграм-каналі я вчора публікував фото його пики після дуже серйозного поранення. Тут, на жаль, я ці фото показати не можу. Але іронія полягає у тому, що саме цей російський окупант раніше виступав на сцені та тримав у руках череп людини і казав, що це череп українського солдата. Да, пусть беріть воду. Йому не подозволю, всього черепа зробить кубок. Ну а тепер він має дірку у своєму власному черепі. І так, як я вже сказав, він раніше закликав до геноциду проти українців. Україна повинна бути деукраїнізована. Русські землі Малоросії повинні бути повернені назад. А ми воюємо з ідеєю, тому всі носителі цієї ідеї повинні бути уничтожені, так же, як... Вот этот чувачок. Що теж особливо смішно, так це те, що за повідомленням одного із російських так званих опозиційних медіа, саме Мангушев був одним із авторів символу Z, як символу російської окупаційної армії. І ми із вами, а вже ж могли би спочатку подумати, що прострелили йому череп якісь невідомі добрі люди. Але, схоже, йому прострелили голову свої ж на блокпосту. Прийшов на блок... посту конфлікт, в результаті якого произошла стрільба, і там, ну, коротше... Що не кажи, але доля таки має почуття гумору. І тепер дружина цього окупанта записує жалісливе відеозвернення, у якому вимагає термінового розслідування. Ніяких слідчих дій до сих пор не було проведено. До сих пор. Ну, я їй можу допомогти із розслідуванням. Головна причина того, що Мангушеву прострелили його череп, полягає у тому, що він російський окупант. Якби він сидів на своїй сраній Росії, то й лишився би цілим. А зараз у нього дуже важкий стан і погіршується, і є дуже висока ймовірність, що він подохне. Але я зичу йому довгих років життя. Овочем. Гойда! А взагалі основна тема цього випуску дещо інша. Справа у тому, що іще один російський окупант раптово прозрів. Спецоперація позор. Позор, так. Він воював проти України, але зараз про це наче як шкодує, кається і закликає російських солдатів покинути територію України. Уносіть оттуда ноги свої. Саботируйте прикази, вам там нічого робити. Перестаньте виконувати прикази. Та хоч здайтесь. Отож, я, як завжди, закликаю вас підписатися на мій канал. Тут буде іще дуже багато важливого та цікавого контенту. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте детальніше про це сьогодні з вами поговоримо. Спочатку знайомство. Я командир взводу розмінірування інженерно-саперного батальйону 42-ї мотострілкової дивізії, розположеної в Чеченській Республіці, город Грозний. Старший лейтенант Єфремов Константин Владимирович. От моє удостовірення. Окупант Єфремов Константин каже, що він не хотів воювати проти України, але дуже-дуже боявся не поїхати, коли був наказ. Боявся і срока якогось тюремного, і думав, розсуждав, як більш раціонально поступити. На початку повномасштабного вторгнення Єфремов разом зі своїм підрозділом поїхали до тимчасово окупованого Мелітополя. Заїхали на територію, доїхали до Мелітополя, остановились в аеропорту Мелітополя. Там буквально одразу, завдяки роботі Збройних сил України, яким, я нагадаю, ми із вами маємо активно допомагати, Єфремов та компанія одразу відчули, що їм дуже раді. Предположительно, це була точка У Вооружених сил України. І осколки упали на КАМАЗ, білого парня. Що кого-то ранило. Ще окупант Єфремов поділився своїми особистими враженнями про славу руського оружия. Ці установки «Ураган» випльовували ракети перед собою.
уникальных по своим характеристикам, не имеющих никаких аналогов в мире. Все бежали в рассыпную, ложились, прятались. Та сам він стверджує, що ні в кого на цій війні особисто не стріляв, а тільки охороняв артилерію. Мені не прийшлось стріляти в вооружені сили України з 3 марта по 16 апреля. Займалися тим, що охороняли артилерію. Проте охороняв він, як сам каже, її дуже погано, і це був його такий тихий бунт. Ну, називати це яким-то саботажем, да, може бути і не називати, ну, тихим бунтом. Зрештою, пізніше його перевели до одного зі штабів російських окупантів, який був розташований у Кам'янці Запорізької області. І до слова, якраз учора відбувся новий обмін полоненими. Багато українських захисників повернулися додому. За рік він свіжий фрукт. Навіть страшно. Смачного. Так ось окупант Єфремов у інтерв'ю розповів про те, як із українськими військовополоненими поводились російські окупанти. Розповідав він багато. Б'є його рукояткою пістолета, веде счет, потім стріляє рядом, потім опять веде счет, говорить. Опять стріляють рядом. За словами окупанта Єфремова, один російський полковник спеціально умисно прострелив руку та ногу українському військовослужбовцю, полоненому із 36-ї бригади. Полковник Шапага все-таки прострелив цьому парню-снайперу по касательній руку і ногу. Правую ногу. Окупант Єфремов розповідав і коли це було, і де це було, і хто саме це зробив. Это вот этот вот Віталій Шапага. Да, совершенно верно. Знущалися російські загарбники не тільки із військовополонених, а й також і із цивільних. Тепер о героїзмі наших бойців, які зараз на передовій СВО. Пожилий мужик, пленник. І от він йому тичить автоматом в грудь. Я це, ну, не сразу заметив, а коли ти заметив, говорю, що ти робиш? І він враг. І була іще одна надзвичайно показова історія про зрадника України, який прийшов добровільно до окупантів, щоб їм допомогти, а ті його побили. І говорить він, у мене є цінна інформація про вооружені сили України, яка вам може бути цікава. Розказував, а потім він став отримувати по башці. Став отримувати побої. Та в цьому немає абсолютно нічого дивного, тому що, як я вже казав багато разів, зрадники абсолютно нікому не потрібні, а особливо тим, заради кого вони зрадили свою країну. Ну і ще справа у тому, що росіяни били також і своїх. В итоге, охрана начальника штабу, вона... просто ізбила його, як слід, цю тварину. І... Розповідаючи про злочини російських загарбників, а вже ж не можна обійтися без історій про те саме улюблене російське мародерство. Витащив оттуда газонокосилку. Газонокосилка, яка одягається через плечо бензинове. І він був такий щасливий. Мародерство серед російських окупантів – це абсолютно звична вже річ, тому що вони таким чином просто освобождають. Героїзм, храбрість і смікалку ежедневно проявляють наші воєнні в протистоянні з українськими бойовиками. Хто-то несе велосипед, хто-то несе барабан, хто-то баян несе. Освободив склад від памперсів. Даремно, вони крали памперси. Краще би вони крали чорні мішки. Це їм точно стане у нагоді. Зараз цей окупант Єфремов вже втік із території Росії. Власне, тому він спокійно дає інтерв'ю. Він перебрався до Мексики, сподівається, що потрапить до Сполучених Штатів Америки і закликає російських окупантів припинити воювати проти України. Ви напали на невинних людей? О том, что вам в уши насали, о том, что они хотят напасть на нас. Ну и еще Вина вже ж намагається вибачатись перед нами, перед українцями. Хочу попросить прощения перед украинским народом, перед украинцами, что так или иначе моя нога пересекла границу, зашла в их дом.
з оружием в руках. І ви знаєте, друзі, я дуже-дуже обережно припускаю, що, можливо, свідчення конкретно саме ось оцього російського окупанта можуть бути важливими для міжнародного правосуддя, для подальшого притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Можливо, навіть те, що він перебуває на волі, у зв'язку із цим певною мірою виправдано. Можливо. Але цього точно не можна сказати про іще одного російського загарбника Андрія Медведєва, найманця із Вагнера, який теж нещодавно втік із Росії. Ну, я дійсно думаю, що Російська Федерація там несе якісь благі намірення, що дійсно хоче там допомогти народу. Зараз оця паскуда перебуває на волі у Норвегії, і він поза будь-яким законом, тому що він найманець, і згідно із міжнародним гуманітарним правом, він навіть не є комбатантом, а основна причина його втечі полягає у тому, що він боїться Пригожина, бо коли він був у Вагнері, їм віддавали дуже погані накази, і найманці масово дохли. Давали там, как я говорю уже, тупые приказы, вот, отправляли с автоматами на танки, и ну, переставали ценить человеческую жизнь. За абсолютно невідомими причинами Офіс Генерального прокурора України досі не вимагає екстрадиції Андрія Медведєва із Норвегії до України, хоча він втік іще пару тижнів тому. І буквально за день до його втечі на сторінці Офісу Генпрокурора України було повідомлення, у якому вони наче із нас знущалися, казали, що будуть обов'язково притягати до відповідальності, зроблять усе, щоби покарати і керівництво Вагнера, і звичайних найманців, але далі нічого не відбувається. Якщо є якісь важливі причини, чому немає досі запиту про екстрадицію, це мали би пояснити громадянам України. Але ні, просто Офіс Генпрокурора і далі мовчить. Напевно, тому що Андрій Медведєв просто вибачився. Я прошу ще раз просто звернути увагу на те, що я це осознав, пусть навіть буде опоздно, але я це осознав, я виступив проти цього всього. Прошу, как бы, не осуждать меня и в любом случае прошу прощения. Ну, раз вибачився, то, напевно, ми маємо його просто пробачити. Ну, повоював 4 місяці проти України. Ну, вбивав українців. Що тут такого? Він же вибачився. Тому, друзі, я вас закликаю. В описі до цього відео я лишаю посилання на сторінку Офіса Генерального прокурора України. Підіть, будь ласка, до них у коментарі у Фейсбуці та запитайте, як же так відбувається? Чому Офіс Генпрокурора ігнорує той факт, що найманець перебуває на волі у Норвегії і не добивається його покарання. Тому що так, друзі, не має бути. Кожна паскуда, яка взяла до рук зброю та поїхала вбивати українців, обов'язково має отримати своє покарання. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.